Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт усім! Після вимушеної невеличкої перерви Play News знову з вами. І сьогодні я, Оксана Зорка, розповім вам про наступні кроки Шона Мюррея, поламані лутбокси, нові Xbox-и та багато іншого. Поїхали! Цілих 2 роки No Man's Sky стабільно мала переважно негативні відгуки у Steam, а її творець, горезвісний Шон Мюррей, зажив слави одного з найбільших брехунів ігрової індустрії. До всього, ще й колекційні видання замовникам вислали майже через рік після релізу гри. Одним словом, надолужувати було що. І після першої річниці No Man's взялася за різку зміну курсу та почала перетворюватися на типовий виживастик, просто в космічному антуражі. Ось вам база, рецепти для крафтингу і кохайтеся як хочете. А кілька місяців тому Шон Мюррей почав тизерити масштабне оновлення під назвою Next, яке мало і розвинути попередні напрацювання, і подарувати грі колись обіцяний мультиплеєр. Щоправда, не зовсім той самий, адже за оригінальним задумом Мюррея гравці мали перетинатися з іншими напрочуд рідко. А в Next гравці отримали цілком звичний вам кооператив та в десятки чи навіть сотні разів частішу появу інших гравців. Разом із кооперативом No Man's Sky отримала повноцінний режим огляду від третьої особи та цілком доречну кастомізацію, щоби кожен космонавт у вашій партії мав неповторний скафандр, рукавиці, чоботи, шолом і расу. Також з'явилися й нові типи завдань – фотополювання, просто полювання, розкопки, набіги на вантажні судна тощо. Затятим будівельникам теж підвезли приємності. Кілька сотень нових елементів для бази, поліпшену систему крафтингу з новими ресурсами, трансмутацію, а також можливість мати кілька баз одночасно і ставити телепорти де завгодно на планеті. Невідомо, як складеться доля No Man's Sky за півроку, рік, але ефект новизни своє зробив. Гра вже отримала тисячі позитивних відгуків у Steam, обігнала за темпами продажів незмінних лідерів у особі GTA 5 та PUBG та увірвалася в десятку ігор з найбільшою кількістю одночасних гравців. То як гадаєте, Шон Мюррей спокутував провину чи ні? Пригадуйте, нещодавно скрині у Доті 2 та CSGO не пройшли випробування законодавством Нідерландів, і підопічні дядька Гейба внесли кілька правок, які неабияк полегшили життя голландським гравцям. Перед придбанням скрині гравці зазвичай бачать усі предмети, які можуть звідти випасти, а от голландцям відразу показано, який із них лежить у скрині. Втім, не спішіть квапитися та ставити VPN. За таких умов вам не вийде ні купити кілька скринь одночасно, ні перепродати отриманий предмет. Та й система досі не прозора. Бо Valve таки не розкрили відсотки випадіння предметів, як це днями зробила і Rocket League. Тобто рандом залишився, просто до нього тепер дописали 1. Ви купуєте скриню з визначеним вмістом і відразу ж в цю мить невидимий однорукий бандит випадково визначає, що вам випаде у наступній. Тож, як бачимо, лиху систему досі не подолано. А хитрий дядько Гейб знову викрутився. Якщо ви уважно слухали доповідь Філа Спенсера на E3, то, напевно, звернули увагу на слова, що Microsoft працює над новими консолями, саме у множині. І от днями невідомий інсайдер, який вже викривав цілком правдиві подробиці окремих проєктів Microsoft, повідомив, що у розробці зараз знаходяться 2 консолі. Перша – це якраз і є Xbox нового покоління під кодовою назвою Scarlett, яка своїми можливостями перевищуватиме навіть Xbox One X, при тому, що вивести її на ринок планують за нижчою ціною. А друга – це бюджетна консоль зі значно слабшим залізом і без дисковода. Чому так? Знову ж, якщо ви не ловили гаф місяць тому, всі ключові гравці індустрії говорили про підписки та стрімінгові сервіси, над якими вони вже почали працювати. Microsoft теж матиме таку службу. Зараз її кодова назва – Scarlett Cloud. І оця слабша консоль буде просто станцією для стрімінгу ігор на ваш телевізор.
Як саме це все буде влаштовано, довідаємося у 2020 році, на який ще у червні пророчили появу нових консолей. Рольова гра Pathfinder Kingmaker, яка минулого року зібрала майже мільйон доларів на кікстартері, вийде 25 вересня. А вже зараз можна замовити одне з чотирьох видань, де окрім самої гри йдуть ще ігрові приємності. Саундтрек, цифрові артбук і мапа світу, окрема кампанія від Кріса Авелона і Сізон Пас, вміст якого наразі невідомий. Студія Jager, яка раніше зробила Spec Ops: The Line, працює над шутером The Cycle, у якому ви з іншими гравцями виконуватиме квести на чужій планеті, щоб заробляти ресурси та гроші, щоб зробити краще спорядження, щоб боротися з потворами та іншими групами гравців і виконувати важчі квести, щоб отримувати більше грошей і ресурсів, щоб отримати ще краще спорядження, щоб, ви зрозуміли. Shadow of War минулого тижня позбулася мікроплатежів, а тепер ще й отримала демо-версію, яка містить цілий регіон із Орчою фортецею та всі можливості системи Nemesis. Тобто за цією демкою можна провести більше часу, ніж за багатьма повновартісними іграми. До слова, так само лутбоксів позбудуться і Forza Motorsport 7, і Forza Horizon 4. Обидві гілки серії відтепер відмовляються від будь-яких мікроплатежів, навіть тих, які раніше були невід'ємним атрибутом Forza, типу платних токенів. Shenmue 3 зібрала вже понад 7 мільйонів від грошодавців, і з цієї нагоди гра отримає режим неймовірно полегшеного бою, який дозволить людям далеким від файтингів виробляти всі найкрутіші комбо однією кнопкою. ПК-порт стратегічного JRPG Disgaea 5, який мав вийти ще у травні, перенесено на осінь, а на початку жовтня ще й пройде закритий бета-тест. Гра про летючі паровозики в небесах Sunless Sky отримала новий регіон – темну і моторошну Елефтерію, а вихід гри з дочасного доступу урочисто перенесли на січень наступного року. The Occupation – детективна гра, де нам слід розслідувати політичний злочин за 4 години реального часу, з'явиться у продажу 9 жовтня. Минув цілий рік, і Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain отримала оновлення для свого недомультиплееру, в якому з'явилися нові місії, зброя і можливість грати за малослівну і маловдягнену Quiet. Обіцяний бета-тест мультиплеєрної Fallout 76 пройде у жовтні винятково серед замовників гри. Сама ж гра, нагадуємо, вийде 14 листопада. 9 серпня шикарнюча Ніно Куні 2 отримає перше і до всього безкоштовне доповнення з новими побічними квестами та двома босами. А от два наступних будуть платними. Сізон пас же. У грудні вийде велике підземелля лабіринт із купою нових ворогів, а десь на початку наступного року гра отримає повноцінне сюжетне розширення. 2 серпня відразу дві стратегії серії Endless отримують по великому доповненню. Для Endless Legend це інферно з новою расою та пустельно-вулканічними біомами. А Endless Space 2 отримає, окрім нової раси, ще кілька дрібних фракцій та клас мегакораблів-бегемотів. Вампир з новомодною тенденцією скоро отримає два нових режими гри. Один суперлегкий, який дозволить не заморочуватися боївкою і насолоджуватися сюжетом, і складний, який діятиме з точністю до навпаки. Щоправда, кожен із двох особливого сенсу не має, тому що проблема гри не в бойовій системі, а в божевільному респавні ворогів. А цього нові режими складності виправляти не будуть. GTA Online навіть і не думає йти у запас, і днями отримала доповнення After Hours, яке дозволить вам придбати один із 10 нічних клубів, декорувати їх, наймати персонал, а після виконання певних місій кликати до себе на роботу цілком реально існуючих діджеїв. 30 липня відбудеться запуск Origin Access Premier, який дозволить своїм підписникам на тиждень раніше зіграти у топові ігри Electronic Arts. Чинний Origin Access отримає статус базового і коштуватиме $5 на місяць, а от Premier коштуватиме втричі дорожче. Хоча, якщо ви хардкорний фан ігор Electronic Arts, то є сенс придбати підписку одразу на весь рік за значно вигіднішою ціною в $100. І разом з тим Electronic Arts припинила безкоштовно роздавати свої старі ігри. Pay before you play, паскудо. На цьому все. З вами був Play News. У мікрофон балакала Оксана Зорка. Текст писав Олег Куліков, а монтував усе докупи Богдан Зіновий. І, звісно ж, окрему подяку усім тим, хто підтримує нас на Патреоні.
Ставте вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, частіше відвідуйте play.ua.net і затямте. Лутбокси, як і діаманти, вічні, та не всім по кишені. Just like I hit on the radio.